Американські політики з того боку океану наразі активно обговорюють і коментують дві головні теми – безпекові гарантії України і протидію ПВК «Вагнер». Невдалий заколот Пригожина показав внутрішню слабкість Росії і зміцнив громадську думку в Америці, а ще він може прискорити поставки F-16 Україні. Детальніше про все це розпитаємо нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченко. Він зараз на зв'язку. Отже, Дімо, вітаю. Будь ласка, розкажи, які меседжі і заяви зараз є головними? Льош, найголовніше для нас із вами – це якраз дискусія щодо гарантій безпеки Україні. Гарантії не тільки на час війни, але й після того, як війна закінчиться, на час відновлення. Ну і якраз те, що зараз обговорюється, це так звана ізраїльська модель. Я сьогодні цілий день із цим розбирався. Сполучені Штати щоразу на 10 років підписують нову угоду з Ізраїлем. Ну, чинна діє до 28-го року зараз. І там прописують просто постатейно поставки зброї, виділення грошей, і на 10 років ці гроші закладаються у бюджет. Стосовно України, за даними New York Times, яка опублікувала Insight, можливо, цей часовий проміжок буде меншим, але це паралельний шлях. Тобто він не залежить від тих кроків, які Україна робить для того, щоб приєднатися до НАТО. Це буде, ну, абсолютно паралельний процес. Ну і сьогодні, коли державного секретаря Тоні Блінкіна, з ним була дискусія в Раді з міжнародних відносин, прямо запитали, ну а на якому це все етапі, то він якраз сказав, що оскільки йде дискусія, здебільшого з європейськими партнерами, він не готовий розголошувати деталі. Втім, так, він підтверджує, що проходять переговори саме щодо цього ізраїльського механізму, щодо гарантій безпеки Україні. Ну і давайте послухаємо просто, будь ласка, пряма мова, що каже держсекретар. Тут важливо виділити два моменти. По-перше, на саміті НАТО ви побачите солідний пакет політичної та практичної допомоги Україні. Хоча я і не готовий прогнозувати рішення, які можуть бути ухвалені. А от по-друге, низка країн вивчають, що може бути зроблено паралельно з НАТО. Що ми можемо зробити, так це допомогти Україні вибудувати довгострокові можливості у сфері оборони та стримування, що включає багато чинників, але я впевнений, що ми до цього прийдемо. Блінкін також коментував історію з Пригожиним, і головне, що він сказав, він каже, що вона ілюструє внутрішні настрої у самій Росії і в тому самих росіян, навіть на вищих щабелях від тієї війни. Але ви знаєте, що найцікавіше, що ця історія з Пригожиним, цей невдалий бунт, він якраз має два несподівані наслідки. По-перше, це змінило громадську думку. І, зокрема, громадську думку, що надання Україні зброї. Ну, якщо подивитися на свіжі цифри Reuters, ось я відкрив соцдослідження, зараз 65% американців вже після цих подій пригожинських сказали так, вони підтримують надання зброї Україні, а ще у травні було 46%. Ну і по-друге, американська преса, ну ось я спеціально взяв з собою на ефір свіжі примірники, свіжі газети, які щоранку кладуть на стіл конгресменам, вони теж формують громадську думку. Вони зараз пишуть, що ця історія з Пригожиним, ця внутрішня слабкість, яку показала Росія, може стати приводом для того, щоб і Сполучені Штати у першу чергу, але і західні союзники виділили більше зброї Україні. Ну ось я маю політику із собою. В сьогоднішньому номері вона пише, що це може стати приводом для того, щоб Україні Сполучені Штати виділили F-16. Не знаю, наскільки це відкрита інформація, але військові навіть кажуть, що США зараз готують ґрунт для того, щоб тут у США навчати українських пілотів для керування F-16. Ну і буквально перед ефіром з'явилася свіжа Wall Street Journal, якраз пише, що Україні можуть надати і ракети Атакамс, які країна так багато просила. Тобто, бачите, дискусія відкрита, ну і все, що б там не відбувалося, який би результат воно не мало, все одно воно обертається на користь Україні, саме тому, що тут в Конгресі є величезна двопартійна підтримка. Я це чую і відчуваю у приватних розмовах. Колеги, Київ. Тіма, дуже дякую за добрі новини та детальні пояснення. Нагадаю, що це наш спеціальний кореспондент з Вашингтону Дмитро Анопченко. Дякую.